як пальці сходяться. І відверто вам кажу, мене деякі люди в коментарях сварять за те, що я тестую на таких глухарях. Тут є 1000 штук, і мені цікаво, наскільки хватить. Друзі, і дивлячись вам в очі, є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів, і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка від торгової марки Grand, шурупокрут на 16 вольт. When it comes to her, you better keep it sealed. Don't you dare say a single word, or I will strike you where it. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. До речі, хотів вас запросити у нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати цікаві новини з ринку електроінструменту, також свіжі інсайди, отримати професійну консультацію та поради щодо купівлі електроінструменту. Ну і звичайно, друзі, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. В даному шурупокруті акумулятор має 16 вольт та 2 ампер годин, час заряду 1 година, оберти на першій швидкості від 0 до 400, на другій від 0 до 1500 обертів у хвилину. Також дана новинка має безщітковий двигун та швидкозмінний патрон. Вставляється даний шуруповерт ось в такому пластиковому кейсі. Як бачите, все має своє посадкове місце, тобто зарядний пристрій, ще додаткова акумуляторна батарея. Але хто хоче збільшити місце, дуже просто. Ви маєте поролон і маєте більше місця. Можна сюди покласти дуже-дуже багато всякого різного оснащення. Повноцінні пласкогубці поміщаються. Якісь там ключі мінімальні, набор біт, викрутка. І давайте попробуємо, чи рулетка поміститься на 3 метри. Без проблем все закривається, і як бачите, Grand має класні застібки для чемодана. І сам по собі чемодан виглядає дуже-дуже якісно. Плюс, як бачите, є окремо петлі в чемодані. Все це діло посилене. Запатентований тест, який всі повторяють за дотошним, це перевірка кейсом власною вагою. Тобто моя вага 90 кг, щось хрустить, але не тріскає. Знаєте, на що звернув увагу? Що цей кейс може бути мінімально захищений від води. Зараз я вам покажу. Як бачите, на одній стороні кейса є таке литя, ніби такий рівчик, а з другої є четверть. Тобто ця четверть заходить в цей рівчик і вода має сюди не попадати. Так, давайте перевіримо. Положив чистий-чистий картон, по картону відразу буде видно. Дивимося, ну чуть-чуть вода зайшла, але я вшви лив буквально пару крапель. Тобто, але я лив, друзі, прям в шви попадав, тобто можна враховувати, що він трішки захищений від прямого попадання води. Друзі, ну звичайно, Grand не заявляє якесь там велике IP64 чи IP70, там з чимось, що він захищений від води. Це я просто так для себе перевірив і показати вам. Тобто під невеличким дощом кейс з шуруповертом може стояти, а абсолютно нічого не буде. Ну що ж, а тепер як завжди розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Відразу розкажу та покажу, що у всіх муляє, чи добре шуруповерт лежить в руках. Друзі, дуже добре лежить в руках, тобто тут, як бачите, сходяться два пальці. Гранди трошки видовжили ручку, вона виходить трішки довше, тому що тут не 3, а 4 банки. Але загалом класно шурик лежить в руках. Покажу в порівнянні 12-вольтовий свій Bosch. Бачите, як пальці сходяться. І відверто вам кажу, що ручка тут трішки грубша, ніж у Grand. Ось. Будь ласка, подивіться. Тобто з ергономікою в ручці немає ніяких проблем. Просто сама по собі ручка, бачите, трішки довша за рахунок того, що тут 4 батареї, вони зробили її довшою, щоб зручніше було тримати. Бо якби 4 батареї засунули сюди до кнопки, то би хват був би ось такий і незручний. Раз я вже взяв свій Bosch, покажу, як виглядають в порівнянні, і відразу скажу, що
Шурік Грант набагато менший, тому що тут іде безщітковий двигун, а якщо ще зняти патрон, то Шурік взагалі виходить міні-мінімальний, ось такий от. Він практично поміщається в долоні, з долоні його беру, все, і шуруповерта не видно, щоб ви розуміли, які його розміри. Так, мої вітання, друзі. Звичайно, як завжди, ми на Є-каталог. Сьогодні ми у пошуку шурупокрута. Думаю, нагадувати вам про асортимент на Є-каталог нема потреби. Адже ви вже самі все знаєте. Нагадаю вам тільки про мій улюблений дотошний фільтр, який знаходиться справа на сторінці, де ви можете обрати шурупокрут по конструкції, по джерелу живлення, вказати патрон, який для вас найзручніший в роботі, і підібрати комплектацію саме під вас. А давайте ознайомимось з цим шурупокрутом, що на огляді. Як завжди, у виробниках обираємо Грант, і ось він. Саме ця модель, що на огляді. Так як це новинка, то нижче по сторінці ми можемо ознайомитись з його характеристиками, або ж порівняти його з іншими моделями. Отож, друзі, хто любить не тільки посверлити, для вас дотошно, як завжди, залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить! Покажу, як виглядає ручка. Все, що бачите в чорному кольорі, це йде повністю прогумована ручка. Як бачите, гума має таку перфорацію, щоб рука не скользила, гума не сира і просто так від корпуса вона тут не віддирається. Як бачите, даний шуруповерт має індикатор заряду батареї в три положенні, також має підсвітку. Так, давайте подивимося, як виглядає підсвітка. Як бачите, б'є трішки нижче сверла, але загалом робить освітлення. Покажу, як виглядає перемикач швидкостей між першою та другою швидкості. І, як бачите, перемикач працює з чіткою такою фіксацією. Тобто сам по собі він 100% не буде перемикатись. Подобається мені, як зроблений перемикач крутного моменту. Як бачите, по всій окрузі є також перфорація. Це дуже добре. Буває часом руки там пітні чи в якомусь мастилі і важко переключити. Тут, виходить, рука скользить. Тут з цим проблем не буде. Хто стикався з такою проблемою, пишіть коментарі. Регулювання крутного моменту є в 21 положення і 22 – це є режим сверління. Покажу, як виглядає з'ємний патрон. Друзі, щоб ви собі розуміли, цей патрон іде металевий, як бачите, з накаткою. І мені цікаво, чи є тут в цьому патроні замок. Та, в цьому патроні, друзі, присутній замок тут. Тобто це дуже добре для того, щоб зажимати оснащення. Так, давайте перевіримо, як знімається. Дуже легенько знімається і також без проблем легенько одягається. Також мені цікаво, чи зможе усередині зберігатися біта. Ось, будь ласка, встановив біту. Без проблем 25 мм всередині біта зберігається. Тобто тут встановили сверло, щось сверлите, раз зняли, дуже зручно, і закручуєте саморізи. Так, як бачите, губки сходяться дуже щільно і без проблем такий патрон буде зажимати 0,8 мм сверло. Покажу, як виглядають батареї. Вказали 16 вольт, це є максимальне, і ємність 2000 мА-годин. Все, що йде ось в такому бірюзовому кольорі, це все йде також прогумований корпус. Бачите, батарея має дату виробництва. Так, давайте поміряємо, чи справді тут є 16 максимальних вольт заявлених. Як бачите, з упаковки 16,36, тобто я нічого не заряджав, і, як бачите, все відповідає заявленим характеристикам. Так, на зарядному пристрої вказали, що він 2 ампера і 16 вольт. Так, друзі, дійсно, зарядний пристрій навіть більше має, ніж 16 вольт. Вага даного шуруповерта становить 1 кілограм 10 грам. Оберти на першій швидкості. Практично 400 обертів. Друга швидкість. 1326, а заявили 1500. Тобто цих обертів для шурупокрута достатньо з головою. Друзі, щоб ви там не подумали, що то тільки в гран таке, взагалі така тенденція з тими обертами, що всі там трішки перебільшують. Ось мій Bosch, покажу на другій швидкості, скільки має, також заявлено 1500. Приблизно так само, як в Гранда. Ну, як бачите, заявлено 1500. Ще раз повторюю, з того не треба лякатись, тих 200 обертів ви взагалі не відчуєте, і цього достатньо для роботи шуруповертом. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте, погнали, вже будемо його тестувати. Так, друзі, самий малий меблевий саморіз, який тільки існує, 12 мм. Давайте перевіримо, як працює муфта крутного моменту на першому положенні. Тобто муфта не спрацьовує,
але кнопка чутлива, тобто можна це все лавірувати кнопкою. 20 мм саморіз. О, тут же тріщотка спрацьовує. Так, погнали далі, тест, 20-те перове сверло, друга швидкість. Не відчуває. 26-те сверло Форснера. Також, друзі, не відчуває. 35-те Форснера. Також не відчуває. Ну і давайте по максимуму, що я не рекомендую, це 40-ове перове сверло. Ну, друзі, як бачите, гребе по повній, і сверло у мене не саме супергостре, я вже дуже багато використовую. Друзі, скажу вам відверто, мене деякі люди в коментарях сварять за те, що я тестую на таких глухарях. Ну що я тут можу сказати? В мене якби тест, я завжди перевіряю, що може шуруповерт на максималках, чи згорить він, чи не згорить. І це дуже важливо людям. Так, спочатку 150-й турбошуруп. Без проблем. 200-й турбошуруп. На ізі. Глухарь 160 на 8. Без проблем. Так, товстіший глухарь 160 на 10. Важковато. Але за пару раз закрутив і шуруповертом нічого не сталося, не димить. Так, друзі, сильно там не сваріться. 250 на 10. Пробуємо, що буде. Вимкнувся, але якщо за пару раз, то можна зажати. Ну, як бачите, саме основне, що шуруповерт не димить, все нормально працює, захист в ньому спрацьовує. Так, друзі, тепер тест з годинка. Друзі, покажу, як тут вийшло з ходинка. Муфта хоч і агресивна, трошки далі заганяє, але як бачите, все чітко відкалібровано. Всі положення, бачите, йдуть максимальне, це є 18-те, практично 100-й саморіз загнав. Тут сучок я пропустив, але загалом чітко. Не всі бренди показують таку якість муфти крутного моменту. Так, друзі, давайте попробуємо зажати сверло 1 мм. Без проблем, затискає. Без проблем працює, як бачите, без проблем сверло тримає цей патрон. Так, спробуємо максимально 10-те. Друзі, також на ізі не відчуває взагалі цей шуруповерт цієї нагрузки. Ну що ж, друзі, тепер зроблю тест на продуктивність. Я купив дві пачки саморізів, 50 мм саморіз. Тут є 1000 штук. І мені цікаво, наскільки хватає одної акумуляторної батареї, тому що перед тим я робив тест, десь приблизно біля 500 саморізів закрутив. Люди писали в коментарях, що не дуже такий результат. Але я там тестував Warcraft, тобто Warcraft не виправдав мої очікування. Ну, давайте перевіримо, на що здатний ось цей Grand. Погнали! А якщо тобі подобається, як я тестую, обов'язково став лайк, тож не кожен день побачиш, скільки шуруповерт може закрутити саморізів.
Так, друзі, закрутив 100 саморізів, індикатор показує цілу батарею, ну погнали далі. Так, друзі, закрутив 300 саморізів, батарея ще ціла, погнали далі. Друзі, як вам результат? Закрутив 500 саморізів, 50, тільки немає одного ділення, ну, в мене ще є 500, погнали далі. Друзі, і ви знаєте, насправді в упаковці Кольнер насправді є 500 саморізів, тобто я кожен саморіз, який крутив, я кожен саморіз рахував. Залишилося ще одне ділення, 116 саморізів вже закрутив. саморіз закрутив. Пішов шуруповерт в захист. Давайте зразу поміряємо батарею. Тобто загальна сума 651 саморіз, 37, 35. Тобто взагалі ледь-ледь тепла батарея і сам шуруповерт біля ручки 35-39, біля 40 градусів. І хочу сказати, що зручно, комфортно працювати. З отворів нічого не пече в руку, як в Метабо. 50 градусів, от бачите, я тут замірив, де редуктор найбільше 52, 50 градусів показало. 41, тобто в пределах норми я закрутив 651 саморіз і взагалі нічого не перегрілося. За це реально гранту жирний лайк. Так, почекав 5 хвилин. Трішки ужив, ну давайте попробуємо, оскільки ще допрацює, але як показує практика, багато ще не поробить. Все. Загалом зробив 675 саморізів. І реально, друзі, це є король серед маленьких шурупокрутів, тому що такого результату в мене ніколи не було. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, який ж він безщітковий. Шурупокрут Grand. Опана! Друзі, в мене тут реально волосся в жилах стине, тому що від того тесту мене аж нога в ребрі боліла. Ви самі бачили, скільки я закрутив саморізів, що я ним робив. Чесно кажучи, я думав, розберу і тут буде все повністю в змазці. Тут змазка навіть не потекла нікуди на корпус. І за це реально жирний лайк, бо буває, розбираєш якийсь бюджетний шуруповерт, а тут все в змазці. Тобто, друзі, щоб ви зрозуміли, я ще тим шуруповертом оце все відкручував. Все дуже компактно, плата керування у нижній частині, частково ця плата охолоджується крильчаткою від двигуна, всі контакти запаяні. Так, друзі, хочу вам показати, що кнопка йде з запасом аж на 42 вольт. Покажу, як акуратно в такій термоусадці, бачите, вкладені кабеля, кнопки управління, плата, конденсатор, тут підсвітка. Якось зразу згадую, як я тестував Hovercraft інструмент, я там закрутив 300 саморізів тих 50-х, я достав редуктор і таке враження, що вони туди солідолу якогось напхали. Весь редуктор, весь корпус, все було в змазці. Тут, як бачите, після такого тесту все чистенько, все ідеально. Покажу, як виглядає ротор, постійний магніт. Як бачите, такий маленький, а скільки має дурі. Підшипник стоїть пилозахищений, як бачите, має клас точності і під номером 625. Спереді на роторі також підшипник. Покажу, як виглядають катушки статора. Як бачите, є 6 катушок.
нормально, добротно намотані, претензій взагалі немає. Друзі, редуктор йде повністю металевий, взагалі ніякого пластика нема, навіть той вінець, що перемикає швидкості, також металевий. Але саме головне, що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. Як бачите, тут один шариковий підшипник. І те, що я говорив, дуже важливо. Бачите, перед шариковим підшипником стоїть стопорне кільце. Це дуже важливо. Плюс додатково ще тримає та пластина. І, як бачите, під пластиною також стоїть шариковий підшипник. Тобто шпиндель тут фіксується на два шарикових підшипника. І за то реально грандові жирний лайк. Так, добрався до елементів. Хочу показати, що у нижній частині акумулятора є ось такий поролоновий демпфер. Елементи йдуть 18650. Кожен елемент, як бачите, має 2000 мА. Тобто їх є тут 4. По факту на максималках там реально є 16 вольт, плюс елементи йдуть від торгової марки SLEG. Такої торгової марки я ще не чув. Покажу, як гідно виглядає по верхній частині плата. Бачите, тут залите компаундом, але зараз багато виробників дають компаунд такий не твердий, тобто це такий гумовий компаунд, його можна в майбутньому розковиряти, якщо треба перепаяти. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, і дивлячись вам в очі, я скажу, що це один з найкращих бюджетних шуриків, який справляється зі своїми задачами на 5 з плюсом. Ви побачили його продуктивність, ви побачили, що може, ви побачили, з яким великим оснащенням може справлятися цей шурупокрут. Хоча я не рекомендую, але може, як треба, він може. Плюс дуже сподобався з'ємний патрон, патрон металевий, патрон з замком. Також сподобалась комплектація. Кейс, ну, претензій за такий цінник взагалі немає, тому що він реально буде служити зі сльозами на очах від щастя.